Збирати сильних людей, тому що чим сильніша команда, тим сильніше я. Сваритися в Фейсбуці з кимось? Пишете якісь неприємні коментарі чи просто сварливі коментарі? Частіше стримую себе, але інколи не стримую, пишу, а частіше просто блокую. Якщо там трапляються ідіоти, коли він заходить, починає мені якусь дурню писати. Для чого ти до мене заходиш? Зайди на якийсь порносайт, чого ти до мене ходиш? А з ким можете поступити в політичний батл у Фейсбуці? З ким завгодно. Немає, я не боюсь конкурентів. Мене всі бояться. Я рік кличу Тимошенко на дебати, Порошенка на дебати. Вони бояться зі мною дебатів. І в Фейсбуці, і на телебаченні, де завгодно. Бояться, як чорт ладана, Ляшка. Чому бояться? Бо за нами правда, а за ними неправда. Дякую вам. Сьогодні За аудитора ми голосувати не будемо, тому що ми вважаємо, що мають бути українські аудитори. Коли нам розказують, що серед 45 мільйонів українців не можна знайти трьох людей, які провели аудит НАБУ, ми за це голосувати не будемо. Я про це вчора сказав президенту. Ми вимагаємо, крім того, що треба обрати українців аудиторів, ми вимагаємо розглянути в парламенті законопроект і надати НАБУ право прослуховування корупціонерів, тому що сьогодні вони вимушені, коли треба послухати корупціонера, вони йдуть в СБУ. А там може бути злив інформації. Тому треба НАБУ дати окреме самостійне право прослуховувати корупціонерів. Наші вимоги дуже прості. У першу чергу ми вимагаємо оприлюднити меморандум з Міжнародним валютним фондом. Крім того, ми підготували зміни до Конституції, щоб за фермерами навічно закріпити право господарювання на землі. Записати так в Конституції, що головна форма господарювання на селі – це фермерські господарства. Щоб не розтягнули нашу землю латифундії, транснаціональні корпорації, як це хоче влада. Сьогодні я буду наполягати на тому, щоб парламент таки почав розгляд змін до Конституції в частині збільшення відповідальності Національного банку України. Ми пропонуємо внести до 99 статті Конституції зміни, де передбачити, що Національний банк відповідає за зниження процентних ставок по кредитах, за економічне зростання, за працевлаштування українців. Тому що коли кредити в комерційному банку під 30%, ми не будемо конкурентоспроможні, наша продукція буде не конкурентоспроможна на зовнішніх ринках, і ми назавжди приречені бути сировинною колонією. Тому що коли в сусідній Польщі кредити під 5% річних, а українські виробники, промисловці, будівельники, фермери під 30% річних беруть, ми зразу програємо. І найголовніше – це підвищення соціальних стандартів. Єдина надійний спосіб подолання бідності – це підвищення доходів українців. Тому ми вимагаємо від уряду збільшення пенсій. У першу чергу для пенсіонерів, які отримують пенсію менше 1000 гривень, так звана соціальна пенсія. Вимагаємо перерахунку осучаснення пенсій для пенсіонерів, які мають великий стаж роботи, але отримують копійчану пенсію, фактично урівнялівка. І безплатні ліки. Люди заходять, пенсіонери, як в аптеку. Треба дати їм безплатні ліки від тиску, від діабету, від серцево-судинних захворювань, від астми, щоб вони не помирали, тому що вони не можуть купити ліки. Йшла мова про призначення аудитора для НАБУ. Так, президент лише поцікавився, чи буде розглядатися це питання в парламенті. Вони вже, очевидно, зібрали голоси, тому будуть розглядати. Ми не голосуємо за аудитора НАБУ, ні за одного, ні за іншого, тому що ми вважаємо, мають бути українці аудиторами. Українці мають керувати своєю державою, а не нам посольство Сполучених Штатів, чи як при Януковичу посольство Росії, розказує, як нам жити, кого нам обирати. Мені байдуже, хто нам диктує умови. Чи посольство США, чи посольство Росії. Ніхто українцям не повинен диктувати умов. Ми з повагою ставимося до наших партнерів, але ми суверенна держава. І ми повинні відстоювати національні інтереси України, а не бігати на полусогнутих, демонструвати перед, кажемо, вахтером з американського посольства, демонструвати гнучки спини. Будь ласка. Дякую.